Літературно-музичний фестиваль «Вшанування воїнів-інтернаціоналістів. Розстріляна молодість» започатковано у 2000 році директором Житомирського професійного ліцею харчових технологій, лауреатом багатьох літературних конкурсів, володарем почесного звання «Гордість України», полковником Служби безпеки у запасі Анатолієм Шмалюком. За 14 років конкурс із загальноліцейного перетворився на всеукраїнський і має всі шанси стати міжнародним. Цього року участь у його відбіркових турах взяли представники Росії, Білорусі та 20 областей України. Я пишаюся тим, що сьогодні Житомир зібрав представників самих патріотичних і чудових митців з усієї України, які виступлять сьогодні в фіналі на цій сцені, на сцені фестивалю. Що в зал дійсно прийшли люди, які небайдужі і в своєму серці несуть глибоку повагу один до одного, до воїнів-миротворців, а саме головне – несуть в своєму серці вогник миру. Воїни-інтернаціоналісти стали не лише почесними гостями фестивалю, а й учасниками гала-концерту. На фіналі гала-концерту, який проходить у нас в Житомирі, значить, буде десь близько десятка воїнів-афганців, воїнських і афганських колективів. Тобто ці люди, вони небайдуже стали на протязі 25 років після виведення військ. Вони продовжують нести слово правди про війну, будемо говорити про ті події, які відбувалися не так давно, 25 років назад. Поряд із учасниками бойових дій виступали школярі, студенти, адже головною метою фестивалю є військово-патріотичне, громадянське та духовне виховання сучасної молоді, прищеплення їй почуття поваги до бойових і трудових традицій старшого покоління. Я дуже хочу, як і кожен із нас, щоб такий фестиваль, і всі наші дії по патріотичному, військово-патріотичному, просто духовному вихованню наших людей, підростаючих покоління, базувалися на тому, що ми люди цивілізовані. І в 21 сторіччі, показуючи цим фестивалем, не тільки приклад, що будьмо ж розумні, у нас є чим займатися. У відбіркових турах фестивалю взяли участь понад 1500 виконавців. Фіналістами підсумкового гала-концерту стали понад 500 учасників, які є представниками більше 200 навчальних закладів. В гала-концерті буде брати участь 16 кращих професійно-технічних колективів професійно-технічних закладів Житомирщини. 16. Із них 5 колективів будинку художньої технічної творчості. Це в гала-концерті. В гала-концерті будуть брати у нас участь народні артисти, заслужені артисти, будуть брати участь народні колективи. Усі лауреати фестивалю нагороджені почесними відзнаками, цінними подарунками та дипломами Міністерства освіти і науки України. А засновнику творчого змагання Анатолію Шмалюку вручено орден «Честь, пошана, пам'ять».